Добрий вечір. Ви дивитеся марафон. Єдині новини. Для вас працює Суспільне. Мене звати В'ячеслав Афутін. Жестовою мовою перекладають Лада Соколюк і Тетяна Журкова. Говорити будемо про таке. Днем вдома, вночі у наметах і машинах. Як живуть у Нікополі під постійними обстрілами? Журналісти ідентифікували 150 тисяч російських воєнних злочинців, що звірствували в Україні. Хто вони і де знайти повну інформацію про окупантів? Перше, але не останнє. Антикорупційний суд конфіскував усе майно російського олігарха. Хто наступний? Кілька годин тому окупанти обстріляли два райони Харкова. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Подробиці удару знає наш В'ячеслав Маврич. Він з нами на прямому зв'язку. Слава, вітаю. Що можеш розповісти про обстріли, чи є поранені? Слава, вітаю. Нині відомо про двох поранених внаслідок цього ракетного удару по місту Харкову. Стався він о 18:15. Влучила по приватному сектору на західному виїзді з міста. Власне, тут ми зараз і працюємо, але не включаємося, не вмикаємося умисно на фоні вирви для того, щоб не дозволити ворогу скоригувати вогонь перед цією ночі. Тому ми зараз перебуваємо біля одного з будинків, який був пошкоджений вибуховою хвилею та уламками. Власне, ракета влучила просто по проїжджій частині між будинками, уламки розлетілися навколо, побили чотири будинки, це те, що ми бачили. Ось один з них, і нас сюди пустила господиня пані Алла і показала ось цей уламок. Власне, це уламок російської ракети, який пробив двері її будинку, пролетів наскрізь дві кімнати. Жінка якраз перебувала у дальній з них, дивилася телевізор, і ось каже, що просто перед її очима, просто перед її обличчям цей уламок металу пролетів, врізався у стіну. У будинку, окрім цієї двері, вибиті, власне, усі вікна, які були у будинку. Нині господиня разом зі своїм чоловіком наводять лад. Ви бачите, світла немає, немає інших комунікацій, вимкнений газ. Внаслідок вибуху пошкодило водогін, немає води. Також вибуховою хвилею пошкодило багатоповерховий будинок. Він розташований метрах у 30 звідси. Там так само повибивало шибки у деяких квартирах. Що відомо про стан поранених? За даними очільника обласної військової адміністрації, поки вони не називають стать поранених, не називають вік, відомо, що це двоє людей, які були доправлені до лікарні з травмами середнього ступеню важкості. Як нам розповіли сусіди, це попередньо за те, що вони бачили, чи начебто двоє чоловіків, які живуть через дорогу від цього будинку. Поліцейські вже оглянули місце вибуху, оглянули вирву, заміряли її. Діаметр вирви 8 метрів. Завглибшки вона метри 4, але наповнена водою, тому точні розміри ще не встановили. І, власне, ось цей уламок, як встановили, знов-таки, експерти вибухотехніки, це уламок від російської ракети С-300, зенітної ракети. Скоріш за все, років 60 цій ракеті. І саме такими росіяни обстрілюють місто Харків щоночі вже понад 3 місяці. Зазвичай ракети прилітають вночі, переважно там з 11 і до 4 ранку. Ось сьогодні чи не вперше росіяни вдарили по Харкову о 6 вечора, о 6:15 сталися вибухи. Де ще могли бути влучання, поліцейські ще встановлюють, але судячи з того, що інших викликів поки не отримали, інших місць влучання не досліджують, скоріш за все, це були влучання у безлюдній місцині, і їхню кількість, власне, ракет, кількість випущених по Харкову ракет нині ще підраховують разом з військовими. В'ячеславе? Ну, єдине, що тішить, що немає загиблих, і ми сподіваємося, що все так і залишиться. Дякую тобі за інформацію. Це наш В'ячеслав Маврочев розповів про черговий обстріл Харкова.
А по обіді окупанти завдали артилерійського удару по прикордонню. За даними голови Золочівської громади Віктора Коваленка, загинула жінка. Після нічного обстрілу Харкова спалахнула пожежа на околиці міста. Ворог поцілив у ресторанний комплекс. Згоріло 2000 квадратних метрів забудови. Рятувальники загасили вогонь, перш ніж він міг перекинутися на ліс і приватні будинки. Тут знаходився ресторан, бані, зони відпочинку, все було зроблено з якісного дуба. Ці кадри Суспільному надали рятувальники. Зупинити поширення вогню їм вдалося за 3 години. Ще понад 10 годин вони заливали згарище, що тліло. В момент обстрілу в ресторані був тільки нічний охоронець. За мить до вибуху він вийшов на вулицю і завдяки цьому залишився неушкодженим. Про це Суспільному розповів речник рятувальників Харківщини Євген Василенко. Під час гасіння надзвичайники врятували з-під завалів кошеня. У нього були перебиті задні лапи, також надихалося чадним газом. Опа, знайшли, красавчик. Давайте, може, продуємо її. Дайте кисню із апарату, дайте трошки. Та на ногу, Іван. Дайте трошки кисню, якщо можна. Кошеня передали волонтерам, вони лікуватимуть і доглядатимуть його. Вранці місце влучання оглянули правоохоронці. У 2 вирвах глибиною у понад 3 метри знайшли уламки ракет протиповітряного комплексу С-300, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник слідчого управління обласної поліції Сергій Балвінов. Такими ракетами по Харкову та передмістям росіяни б'ють щоночі від початку літа. Крилатими ракетами «Калібр» о 6 ранку вдарили росіяни по Вознесенську на Миколаївщині. За даними речника оперативного командування «Південь», внаслідок влучання зайнявся склад зерна. У самому Миколаєві під обстріл потрапили житлові будинки, лікарні, школи. Подробиці далі. Проснулася пол-третього десь, і якраз з мужем перші взриви почалися. Російська ракета впала за кілька метрів від будинку Олени. Где-то, я говорю, где-то в городе. И потом мы стали там возле туалета, где мы всегда прячемся, и в это время вот этот страшный взрыв. Соседская квартира была закрыта, открыла полностью, окна на кухне выбили. Ворог вночі гатив по місту ракетами С-300. Випустив їх більше 5, повідомляє місцева військова адміністрація. На годину він зафіксував час прильоту. І Миколаївський обласний інститут після дипломної педагогічної освіти вдруге було понищено. Стрілки годинника, що у руках директора інституту після дипломної освіти, завмерли на позначці близько 2:35. Це каже час знищення корпусу будинку. Біля 70 вікон практично немає. 6, здається, дверей, які не підлягають поновленню. Знищена техніка, меблі. Близько 3:00 ракета влучила і у центрі первинної допомоги. Сьогодні мені сторож десь у 2:30 ранку дзвонить. У нас прильоти. Він чудом залишився непошкоджений, тому що він якраз вийшов по своїм фізіологічним мужу. Ракета упала буквально в 5 метрах. Загалом у місті пошкодило 3 лікувальних заклади, а також 26 житлових будинків, 3 заклади освіти. Можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення. В області посілили окупанти вчергове в елеватор, що є дуже знаковим, враховуючи те, що зараз відбувається експорт зерна. На місцях від самого ранку працюють комунальники, які лагодять електромережі, газові комунікації та водопровід. Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Яка зараз ситуація в місті, розпитаємо в Назарія Рубаніка. Це наш кореспондент. Він з нами на прямому зв'язку. Назарію, вітаю тебе. Ну, власне, розкажи подробиці, що зараз відбувається. Вітаю. Ну, передусім слід зазначити, що сьогодні зранку комунальники працювали на місцях і відновлювали водопровід, електричні мережі, а також, зокрема, газові комунікації. Ну, як повідомляв
міський голова Олександр Сенкевич, під обстріл потрапило 26 житлових будинків. У них загалом вилетіло 74 вікна. Також під обстріл, як вже було сказано, потрапили 3 освітні заклади, 3 лікувальні заклади і будівлі готелю та музею. Ось, власне, вдалося поспілкуватися і нашим кореспондентом з Василем Шульером, директором Інституту післядипломної освіти, який зазначив, що зруйновано, зокрема, головний корпус інституту, пошкоджено 70 вікон і, зокрема, 6 дверей не підлягають відновленню, пошкоджені також архтехніка, меблі. Взагалі, за сьогоднішній день я нарахував 8 повітряних тривог в області. Ось. Ну і як повідомляв уже пресофіцер Миколаївської військової адміністрації Дмитро Плетенчук, по Миколаєву били ракетами С-300. Власне, росіяни били ракетами С-300. Ось. І, на щастя, без жертв. Ну, Назарію, а що кажуть комунальники, коли їм вдасться відновити комунікації? Ну, про комунікації наразі ця робота проходить, і поки якби точної інформації щодо відновлення в мене наразі немає, але вдалося локалізувати вже в одному місці вирву, яка утворилася після завданого обстрілу. Зрозуміло, дякую. Це був наш Назарій Рубаняк про обстріл Миколаєва і про взагалі ситуацію в місті. Також близько 6 ранку російські окупанти завдали ударів по Очакову. Це також Миколаївська область. Знищено елеватор, пошкоджені житлові будинки. Зруйновано елеватор в Очакові, знищено декілька тисяч тонн зерна. Зараз наші комунальні служби розбирають завали. Також пошкоджені десятки будинків. На щастя, постраждалих немає. Якщо агресор думає, що нас це зупинить, то він помиляється. Росіяни почали видавати повістки жителям тимчасово окупованого Мелітополя в Запорізькій області. Людей змушують іти воювати на боці Російської Федерації проти власної країни. Таке повідомляють у Центрі протидії дезінформації при РНБО у Телеграмі. З реактивних систем залпового вогню, град і артилерії вчергове обстріляли російські загарбники Нікополь. Місто у Дніпропетровській області на березі Дніпра постійно перебуває під ворожими ударами. Нині зі 100 тисяч жителів там залишилася половина. А хто не виїхав, просто бояться ночувати вдома. Беруть намети і йдуть подалі від багатоповерхівок або просто залишаються у машинах. А зранку повертаються додому. Як жити, коли руський мір стукає у двері? Олена Близнюкова розповість. Надіємося, що все буде добре. Жительці Нікополя Маї Черниш, 59 років. Із чоловіком облаштовують намет у передмісті. Саме в ньому подружжя ночуватиме. Усе, бо бояться спати у своїй квартирі через постійні обстріли з боку росіян. Кожного разу уїжджаємо і переживаємо. Молимося Богу. Я молюся Богу, щоб приїхати і щоб попасти в цілу хату. Бо в людей, люди залишилися деякі взагалі без домівок. І тим паче вони обстрілюють ночею, коли люди сплять. Нікополь та Нікопольський район під вогнем чи на щоночі. Гаряче було і сьогодні, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. По району тричі вдарили з градів та важкої артилерії. І хоч обійшлося без загиблих та поранених, у самому Нікополі спалахнула пожежа. Тож містяни, аби вберегти своє життя, вибирають спати деінде. Приміром, за кілька метрів від намету родини Черниш облаштувалися у машині Сергій та Олена Совенки. Вже як місяць обстрілюють город, місяць ми виїжджаємо за город. Тому що дуже часто було 3 обстріли сильних, буквально в нашому районі, в якому ми живемо. Ну, буквально це 500-600 метрів від нас. Тому ризикувати, як говориться, не сильно хочеться.
Обидві родини, переночувавши у селищі неподалік, щоранку повертаються до Нікополя працювати. Майя Черниш викладає у школі онлайн, її чоловік йде на підприємство. Водночас дехто з містян вирішив, поки тривають обстріли, взагалі покинути Нікополь. До такого вдалася Олена Ковальова із 6-річним сином. Каже, не остання причина для цього – сусідство з атомною станцією. Нікополь розташований за 10 кілометрів від об'єкту. Не так боїмося атомної станції, як люди, які там знаходяться, воєнних русських, які... Хотять, не хочуть, вони її обстрілюють, намагаються це скинути все на наших воєнних. Не вплинув на інтенсивність обстрілів поблизу Запорізької атомної електростанції, найбільшої у Європі. Навіть візит місії МАГАТЕ на чолі з головою організації Рафаелем Гроссі 1 вересня. 1 вересня у четвертак вони з утра почали бахкати. Дуже страшно. Ми не могли вийти на онлайн-уроки з дітьми. А напередодні у своєму звіті співробітники агентства повідомили, ЗАЕС відключили від останньої зовнішньої лінії електропередач, тож електроенергія подається через резервну. Також у суботу через обмеження мережі відключили і один з двох діючих блоків. Як повідомили в Енергоатомі, вдатися до цього довелося через постійні обстріли росіян. Журналісти-розслідувачі The Insider опублікували кадри, де, як стверджують, видно роботу російських ракетних систем залпового вогню з території ЗАЕС в напрямку Нікопольського району. Олена Близнякова, єдині новини на Суспільному. З авіації ворог вдарив по Богородничому та Верхньокам'янському на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Також обстріляли Краснопілля, Дмитрівку, Долину та Мазанівку. Ще 450 своїх військових, літак та гелікоптер за суботу агресор втратив в Україні. Найгірша для них ситуація на Донецькому та Криворізькому напрямках, повідомляє Генштаб. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення загинуло 49,5 тисяч окупантів. На Брухтнаші військові перетворили понад 2 тисячі ворожих танків та майже 4,5 тисячі бронемашин. Знищили 156 систем протиповітряної оборони. Збили 236 літаків, 206 гелікоптерів, крилатих ракет 203. Потопили 15 кораблів та катерів. Сьогодні до обіду загарбники випустили по Україні щонайменше 10 ракет. Обстріл вели керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-31, протикорабельними П-800 «Унікс» та крилатими ракетами «Іскандер». Дві ракети знищила українська ППО, повідомило командування повітряних сил. Також росіяни і надалі використовують зенітні ракети С-300 для обстрілу прифронтової зони, зокрема цивільних об'єктів у обласних центрах. Загалом, спочатку повномасштабного військового вторгнення Росія випустила по Україні 3,5 тисячі ракет. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. До 15 зросла кількість травмованих внаслідок вибуху у центрі Чернігова. З них 8 діти, повідомляє керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Боєприпас детонував напередодні під час благодійного дитячого ярмарку. Чому там була зброя, не знає навіть сам Чаус. За його словами, жодного дозволу на це не давали і не дали б, навіть якби звернулися. Як все сталося і в якому стані поранені, розкаже Дар'я Янушкевич. Благодійний ярмарок «Північний Шарварок». Одна з локацій – виставка з боєприпасами. На столі – ручний протитанковий гранатомет і снаряди. За кілька хвилин до вибуху. О пів на другу лунає вибух. Це сталося просто під час запису інтерв'ю. Мета «Північного Шарварока». Рома, побежали. Рома, в убежище. Быстро в машину, Быстро. Трьох дітей обстежили у травмпункті. Їм 12, 10 і 7 років. Наймолодшому хлопчику 2,5 роки. Його на візочку занесли до карети швидкої і шпиталізували до обласної дитячої лікарні у реанімаційне відділення. Перший взрив, всі припугалися, бо війна йде, тут же дітей сховали і стали тягнути. Всі вернулися і там чорний дим побачив, другий вибух, от, крики, всі в шоці почали розбігатися.
Сразу підійшов туди. Трошки люди розстрілялися, там була дитина, у неї було звичайне обличчя, рука, плечо. Я бачив, як дитині дали, я не бачив що, але я це думаю, що була учебна граната, так? Ось, і дитина дістала кільце, і воно розірвалось, і все, і їй підняло шкіру над рукою, і обличчя з'їхало, мабуть, якось так, я не знаю, як це описати, я таке перше бачу. Це дуже страшно і я дуже важкий стан. В офісі генпрокурора повідомили, що зброю цивільному населенню демонстрували військовослужбовці територіальної оборони. Там подію поки що не коментують. На ярмарці було декілька з організаторів. Наразі ми розбираємося в ситуації, я не можу дати більше коментарів. Розслідує справу Держбюро розслідувань. Кримінальне провадження порушили за другу частину статті про порушення правил поводження зі зброєю. Дар'я Янушкевич, Аліна Клименко, Роман Закревський, Микола Іванчик. Новини на Суспільному. На реабілітацію оборонців Маріуполя збирає гроші Асоціація родин захисників Азовсталі. У Запоріжжі провели благодійну виставку-продаж. Відвідувачі могли купити картини, плакати, листівки та товари ручної роботи. А також послухати виступи українських артистів. Також акцією хотіли нагадати світу про подвиг українських військових. 100% від виручених коштів, які сьогодні ми тут заробимо, ми передамо на Азов. Ці кошти потім перейдуть на реабілітацію військовополонених. Деякі вже повернулись. Ви знаєте, перший обмін був. Там хлопці без кінцівок, і їм зрозуміло, що потрібна дороговартісна реабілітація. Військовий медик Андрій Припишний з перших днів російського вторгнення захищав Маріуполь. З дитинства він мріяв стати або медиком, або військовим. Зрештою, поєднав обидві професії у полку Азов. У квітні під час чергового бойового завдання він загинув. Тривалий час тіло Андрія не могли повернути, а потім і упізнати. Поховали військового у рідному селі на Київщині. Історію воїна розкажемо далі. Бійці полку Азов шикують на плацу для прощання з чотирма загиблими побратимами. Один із них – захисник Маріуполя Андрій Припишний. Дракони хай не знаю я! Дракони хай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Наступного дня тіло Андрія привезли для поховання у його рідне село Зрайки на Київщині. І нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Андрій разом із побратимами загинув 15 квітня під час бойового завдання. Одні кажуть одне, другі кажуть друге. Ну те, що БТР впав з мосту в воду, і вони там, хлопці, всі загинули, воно виходить. Одні кажуть, підбили БТР, другі кажуть, що не підбили, він просто впав, бо був міст зруйнований. За словами мами Світлани, Андрій з дитинства мріяв стати лікарем. Навчався в школі, в нього була мрія або стати медиком, або військовим. Класний керівник допомогла їх, познайомила із хлопцями з Азова, а тим хлопцям потрібна була допомога там, і вони пішли туди підпрацьовувати на вихідні. І він мені сказав, що мам, я поїду. Я буду поступати в Азов. В Азові Андрій познайомився з дівчиною Юлею, теж парамедиком, та продовжив контракт на службу ще на рік. Вони разом були у Маріуполі, коли розпочалася війна. Він познайомився з Юлечкою. Вони хотіли одружитися, в них було дуже багато планів. Війна перекреслила все. За словами мами, Андрій у розмовах часто повторював, що війна з Росією неминуча і до неї потрібно готуватись. Перед повномасштабним вторгненням Світлана востаннє бачила сина. Той приїхав у коротке відрядження. Дивлюся, кажу, синочка, ти ж казав, що приїдеш пізніше. Він, нам дали відпустку на 10 днів по сімейних обставинах. Ось приїхав, хочу тебе побачити, всіх побачити. Після 24 лютого Андрій за можливості відповідав на повідомлення. Нас не чули з 2014 року. Ми говорили, що буде війна.
Ми говорили, що потрібна зброя. Ми говорили, що потрібно буде готуватись. Нас ніхто не чув. У березні президент нагородив Андрія орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Його тіло повернули в межах обміну з Росією, втім не одразу змогли опізнати. Ми зосилися не до того, щоб вас спасли з того Маріуполя, що ніхто нас не почувся. Загалом, за інформацією повноваженого з питань зниклих безвісти Олега Котенка, з Маріуполя вже доставили 428 тіл. З них понад 300 – захисники Азовсталі. Тарас Ібрагімов, новини на Суспільному. У Лівобережному районі Маріуполя виявили нові тіла загиблих. Проте окупанти їх не ховають. Радник міського голови Петро Андрющенко оприлюднив відео з місця. Людські останки лежать у завалах, частину об'їли собаки. За словами Андрющенка, мешканці повідомляють, що в цьому будинку до 6 загиблих. Окупанти на інформацію не реагують. Поряд із цим будинком у таких самих руїнах досі мешкають люди. Російські воєнні злочинці вбили у Маріуполі близько 87 тисяч людей. Але ці дані не враховують неупізнані тіла і тих, хто залишається під завалами. Такі дані кілька днів тому оприлюднив Ілічівський морг. 150 тисяч російських воєнних злочинців ідентифікували журналісти проєкту «Слідство інфо» та громадської організації «Антикорупційний штаб». На сайті Russian War Criminals створили інтерактивну онлайн-мапу російських військових частин. Червоним виділені ті, що воюють в Україні. Тут також можна знайти персональні дані російських військових. Більше про це поговоримо із Анною Бабінець. Вона керівниця агенції журналістських розслідувань і з нами на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Анно, розкажіть, як ви збираєте цю інформацію і скільки людей залучені до цього? Ну, насправді ми цю інформацію збираємо з першого дня війни, по суті, коли почалося повномасштабне вторгнення. До нас і джерела почали приносити певні списки, і вони почали публікуватися головним управлінням розвідки, центром оборонних стратегій. І оскільки ми, як розслідувачі, займаємося ідентифікацією військових, ми з цими списками працювали. Потім зрозуміло, що треба це якось зробити більш осмисленим, і вирішили зробити таку от базу даних. Збирали-збирали інформацію. Залучено загалом людей, мені здається, ми так не рахували, прям, 5-7 людей залучено і не на повний робочий час, тому що ми займаємося іншими речами. Що головне в цій базі даних, що там не тільки прізвища, ми намагаємося прив'язувати до кожного прізвища, робити таке досьє про кожного військового, який є залучений або, можливо, залучений в Україні. Тобто журналістські розслідування, публікації, які підтверджують присутність персонально певного військового, що він конкретно робив, таке зробити. Скажіть, а чи був якийсь, можливо, контакт із цими фігурантами цих списків? Можливо, вони, приміром, побачили своє прізвище і, можливо, написали якогось листа? Або, можливо, якісь телефонні розмови були з ними? Ну, ми, насправді, в межах наших журналістських розслідувань, які ми публікуємо на нашому сайті «Слідство інфо», на нашому ютубі, ми контактуємо, намагаємося контактувати з тими, кого ми виявили, що конкретно вони робили там в Україні, в Київській області, там намагаємося, в принципі, контактувати, спілкуватися. Це дуже рідко виходить, майже завжди блокують наші спроби, але такого, щоб з цього списку тих людей, кого ми публікуємо в цій базі даних, щоб хтось сказав, що мене там не було чи щось таке, такого я не пригадую. Навпаки, всі намагаються якнайбільше ігнорувати, не спілкуватися. Зараз анонімізують, виступають під псевдонімом, позакривали свої соцмережі. Очевидно, що росіянам соромно за те, що вони роблять, і вони не хочуть бути покараними, зрештою, за це. Ну, я думаю, що це все ж таки вони бояться покарання. Мені чомусь так здається, що сорому там немає взагалі. Скажіть, а для чого все це робиться? Що далі буде з цією інформацією? На що ви розраховуєте? Тобто наша, в принципі, основною метою є те, що ми зібрали як журналісти-розслідувачі або інші журналісти, які також багато працюють над ідентифікацією, для того, щоб це були не просто історії, які публікуються і забуваються, щоб це був певною мірою архів з доказами. І, звісно, ми хочемо, щоб матеріали з наших розслідувань долучалися до кримінальних справ. Це вже відбувається в Україні, прокуратура, інші органи звертаються до нас по допомогу для того, щоб ми
там показали, допомогли, там десь якусь інформацію, яку опублікували, щоб вона була долучена до кримінальних справ. І зрештою, ми щиро сподіваємося, що зібрані нами дані, правоохоронцями і іншими тими, хто документують військові злочини, що це все-таки стане частиною міжнародних судів, трибуналів, і все-таки, що це не просто історії, які ми розказуємо, це докази злочинів війни, які мають бути розглянуті і в українських, і в міжнародних судах, і всі, хто має бути покараний, будуть покараними. Тобто це є метою кінцевою того, що ми робимо, крім того, що ми є журналістами, розповідаємо історії і знаходимо тих, хто вчинив злочин або є ознаки вчинення злочину. Тобто ми, як журналісти, розповідаємо ці історії, бо вважаємо, що це зараз дуже важливо знати і знати в обличчя, хто саме і як це робить. І ще одне питання, якщо можна коротко, будь ласка. Чи є у вас інформація стосовно того, чи є хтось із цього списку фігурантами кримінальних проваджень? Так, багато з цих людей є фігурантами кримінальних проваджень, і в базі даних це можна побачити з лінками там на сайт прокуратури. Тобто це все можна в базі даних побачити. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Бажаємо, щоб ваш проєкт розвивався і було якнайбільше кримінальних справ проти цих воєнних злочинців. Це була Анна Бабінець, керівниця агенції журналістських розслідувань «Слідство Інфо». Ще одного російського військово-воєнного злочинця ідентифікували журналісти програми «Схеми». Танкіст 15-ї мотострілецької бригади Станіслав Шматов. Розслідувачі з'ясували, що він розстрілював будинки у селі Піски Радьківські. Це тимчасово окупована частина Харківщини. Також з іншими окупантами він залякував місцевих та відбирав у них продукти. Про все це він сам розповів своїм близьким. СБУ перехопила цей телефонний дзвінок і оприлюднила його. Журналісти «Схем» підтвердили, що на відео говорить саме Шматов. Сьогодні мені хуй так повільно себе. Він вважає деревню з трьох сторон, повільно і просто дома, короче, нахуй виносить. Стріляли по всьому, по домам, по машинам, все. І все дома, нахуй, танками роз'їбали. І БТР. Ну ви плену взяли. АК-47 у них отжали, винтовку отжали. Ага. СВД. Ага. Ухо одному отрезали. З нами на зв'язку авторка цього розслідування Євгенія Єгошина. Добрий вечір. Добрий вечір. Євгенія, знаю, що вам також вдалося поспілкуватися із цим героєм. Як ви вийшли на нього і про що говорили? Ми намагалися підтвердити його слова про те, все, що він наговорив у цьому перехопленні. Насправді, сам Шматов, він дуже міняв свої покази. Він спочатку заперечував, що отримував ці злочинні накази розстрілювати будинки мирних мешканців. Але насправді, враховуючи, що він кілька разів змінив ці покази, зрештою він таки визнав, що такі накази були. Він таки розповів про це, коли наш журналіст Георгій Шабаєв представився, що він журналіст, оскільки Шматов запитав, з ким він розмовляє тільки десь на 10-й хвилині розмови, він почав погрожувати вже журналісту і казати, що йому тепер вже не важливо все, що він наговорив. Валерія, дякую, що виправили. А скажіть, чи є інформація, а де він зараз перебуває? Тобто він і далі воює зараз в Україні, чи, можливо, вже повернувся назад до себе? Він нам повідомив, що 2 травня він отримав поранення в Україні і повернувся додому. Оскільки ми повністю ідентифікували його особистість, то ми знаємо, що він з такого села Новотулка Хворостянського району Самарської області. Це десь 1000 кілометрів від кордону України. Ми думаємо, що він зараз знаходиться там. Ну, тобто цього разу йому пощастило. А чи є кримінальне провадження проти нього і його поплічників? Чи відомо вам про це? Насправді це не перший такий російський військовий злочин, якого ми як журналісти своїми методами можемо довести. І ми знаємо, що після наших розслідувань такі провадження вони починаються. Тож ми, оскільки розслідування вийшло цей четвер, ми сподіваємося на те, що розслідування
і правоохоронців буде відповідно також. А чи часто до вас звертаються саме правоохоронці з приводу ваших розслідувань? Від початку повномасштабного вторгнення я особисто вже зробила декілька сюжетів, в яких деанонімувала російських військовослужбовців. Я можу сказати, що по кожному з них до мене зверталися відповідно різні правоохоронці, які просили надати матеріали для того, щоб притягнути зрештою до відповідальності цих людей. Будемо сподіватися, що покарання їх для них настане і в Україні, і, можливо, в міжнародних судах. Дякую вам. Це була журналістка програми «Схеми» Валерія Єгошина. Цього тижня Україна отримає від Євросоюзу ще 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Про таке повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нині він із візитом у Берліні. За словами Шмигаля, ці гроші підтримують українську економіку, армію та допоможуть пройти опалювальний сезон. Прем'єр також запропонував канцлеру Німеччини спрямувати спецмісію ЄС та ООН на Запорізьку атомну електростанцію. І наголосив, що для перемоги нашим військовим потрібно ще більше важкого озброєння від союзників. У Берліні український прем'єр вже зустрівся із президентом країни Франком Вальтером Штайнмайером та канцлером Олафом Шольцом. Цієї осені Україна має отримати нову систему протиповітряної оборони «Айріс», повідомив прем'єр. Контракт на 178 мільйонів євро із виробником Україна підписала у червні. Гроші виділив уряд Німеччини. Пускові установки мають колісне або гусеничне шасі і можуть нести 4 або 8 контейнерів із ракетами, що мають інфрачервоне самонаведення. Одна ракета коштує 400 тисяч євро і може вражати ворожу авіацію, ракети, безпілотники на відстані до 25 кілометрів. Також Німеччина дасть Україні близько 200 мільйонів євро на програми підтримки внутрішніх переселенців. Про таке повідомила міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенія Шульце. А український прем'єр запропонував частину цих грошей скерувати на гранти переселенцям для започаткування власної справи. Понад 1200 польських компаній зголосилися допомогти відбудовувати після війни Україну. Про це повідомляє польське міністерство розвитку і технологій. Реєстрацію учасників програми розпочали у червні. За півроку війни ворог знищив понад 130 тисяч житлових будинків. Такі дані на запит журналістів Суспільного надали у Міністерстві інфраструктури. Зруйновані також 388 підприємств, близько тисячі закладів охорони здоров'я та понад 2 тисячі шкіл, садочків та вишів. Деякі вже відновили, зокрема на Житомирщині більш як 700 будівель, з них 500 житлових будинків. А на Чернігівщині відновили понад 1000 споруд, каже заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Продовжується ремонт, відновлення та скління приміщень садочків в Ніжині, Дмитрівці та Чернігові. За кошти резервного фонду було відремонтовано приміщення та будівлі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Чернігівського обласного центру крові та обласної лікарні. На Харківщині ворог знищив майже 10 800 будівель, 10-ту частину вже відновили. Реконструкцію однієї багатоповерхівки бачила наша Маргарита Дешкіна. Олена Простомолотова збирає вцілілі речі у своїй квартирі. Жінка не була вдома майже півроку після того, як на початку березня окупанти поцілили по будинку ракетою. Котик був, мені треба було йому поміняти лоточок. Я пішла, там займалася своїми ділами в ванной і слышу, як все, какой-то такой толчок резкий, і сразу обрушення пошло. Ну, как-то я вовремя з кухні ушла. Якщо б я від нього ушла, я б, мабуть, погибла. У квартирі відсутня фасадна стіна, балкон зруйнований, світла, води та опалення немає, перегородки між кімнатами тріснули. У коридорі лежить холодильник, духовка та пічка. Нині Олена живе в санаторії під Харковом. Дуже, звісно, благодарна, що дім будуть відновлювати і все. Хотілося б жити в своєму домі, в своїй квартирі. Два тижні тому реконструкцію двох зруйнованих під'їздів будинку почала компанія «Житлобуд-1». І
Після демонтажу зруйнованих панелей робітники заклали фасад пеноблоками, каже представник підрядника Єгор Слабоспицький. Задача у нас стоїть до отопительного сезону привести дом в надлежащее состояние, для того, щоб люди попали вже в свої квартири в тепло. Руйнування не глобальні, тому будинок вирішили відновити, сказав міський голова Ігор Терехов. До війни тут було жильцям холодно, і люди мерзли в зимний період, а в літній період було жарко. Теплоізоляція, яка буде зроблена, вона дозволить комфортно перебувати людям і зимою, і літом, і, крім того, платити за комунальні послуги намного-намного менше, ніж було. Скільки грошей коштуватиме міському бюджету відновлення цього будинку, Суспільне запитало у речників міськради. Протягом тижня вони не відповіли. Маргарита Дешкіна, Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. У Сумській громаді вщент зруйновані 70 будинків, 700 пошкоджені. Процес отримання компенсації за втрачене житло не швидкий, каже керівник правового управління міської ради Олег Чайченко. Каже, визначеного законом механізму відшкодування втрат ще немає, але перш за все потрібно повідомити про пошкоджене майно місцеву владу. Потім ця заява надходить до комісії. Комісія визначає осіб, які будуть виходити здійснювати обстеження. Ну, це займає приблизно 2-3 тижні з моменту подачі заяви. Паралельно люди мають також подавати і до дії інформацію щодо пошкодженого майна. Через дію українці вже подали понад 256 тисяч заяв про пошкоджене майно, повідомив заступник міністра розвитку громад та територій Олександр Дудченко. Після того, як об'єкт обстежить спеціальна комісія, дані внесуть у реєстр пошкодженого та знищеного майна. Його представили наприкінці серпня. За оцінками уряду, на повоєнну відбудову потрібно буде щонайменше 750 мільйонів доларів. План відбудови країни презентували у липні на конференції у Лугано. Якщо ми будемо казати про якийсь умовний план Маршалла 2 для України, то, напевне, це можливо зробити протягом 5-7 років. Це реалістична ситуація. Звичайно, це вимагає також і певної домашньої роботи зі сторони самої України. Не тільки чекати, коли до нас прийдуть ці каравани з золотом з Брюсселю чи Вашингтону. Фінансування відбудови повоєнної України відбуватиметься з різних джерел. Це держбюджет, підтримка міжнародних партнерів та благодійників. Наприклад, у селі Дмитрівка на Київщині за гроші меценатів звели 5 приватних будинків для сімей, що втратили житло. Але основним джерелом відбудови мають стати конфісковані активи, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мільярдер Володимир Євтушенко став першим російським бізнесменом, що втратив в Україні свої активи. Антикорупційний суд дозволив конфіскувати усю його власність на території нашої держави. Євтушенко перший, але далеко не останній. За даними Центру протидії корупції, свій бізнес в Україні досі мають наближені до російського президента олігархи. Чому їхні активи досі не забрали, в чому ризик зволікання і куди підуть конфісковані гроші, розбиралася Леся Виховська. Застосувати до Євтушенкова Володимира Петровича стягнути дохід держави активами. Суддя Вищого антикорупційного суду Віра Широка оголошує рішення у справі російського бізнесмена Володимира Євтушенкова. Він мав частки в кількох українських фірмах і нині суд дозволив стягнути на користь держави ці активи. Під конфіскацію також потрапили 17 об'єктів нерухомості загальною площею 100 тисяч квадратних метрів. Євтушенков – російський бізнесмен, компанії якого, за даними РНБО, виготовляють безпілотники та радіолокаційні станції на замовлення Міноборони Росії. В Україні він володів підприємствами у сфері оборони та IT, йдеться в постанові суду. Хоча сам Євтушенков заперечує, що мав бізнес в Україні. Мільярдер не знає, які активи могли бути конфісковані в Україні, оскільки їх там немає. У компанії був один актив – МТС Україна, але його продали кілька років тому. Це перше рішення про конфіскацію російського майна. Євтушенков не єдиний російський олігарх, який досі має тут статки, кажуть в Центрі протидії корупції. Спираються на дані з відкритих джерел та списки Ради нацбезпеки та оборони. В них, зокрема, Олег Дерипаска, Олександр Бабаков, Аркадій Ротенберг, Михайло Фрідман, Олексій Міллер та інші. Юрист Центру протидії корупції каже, в Україні росіяни володіють гральним бізнесом, торгівельними центрами, готелями, банками, мобільними операторами, облгазами та багато іншого. Перелік цих олігархів, хто має активи в Україні і хто підпадає під підстави умови, він відомий. Треба тільки зібрати
юридичне підтвердження, яка інформація, яка є публічна, як мінімум десятки справ, які можуть бути там в найближчий місяць, наприклад, чи в найближчі декілька місяців. Верховна Рада в травні, на жаль, в кінці травня, спростила процедуру стягнення активів російських в бюджет. Міністерство юстиції, відповідно до списку підсанкційних осіб, подає в суд. Вищий антикорупційний суд. Суд має один місяць на те, щоб розглянути справу по суті, і один місяць для того, щоб розглянути її в апеляції. За законом, стягнуті кошти направляють до бюджету, а підприємства – в управління до профільних міністерств. Поки ж рішення суду по підсанкційних особах немає, майно і гроші зберігаються в агентстві з розшуку і менеджменту активів. Там Суспільному розповіли, що на банківському рахунку АРМА розмір конфіскованих коштів перевищив вже 1 мільярд гривень. Ці кошти планують направити на придбання воєнних облігацій. Мова йде про десятки мільярдів. Сказати точну цифру, точну вартість практично неможливо. Приблизно 10 мільярдів гривень – це вартість активів, які безпосередньо прокурори передали в управління АРМА. Служба безпеки водночас оприлюднила цифру 15 мільярдів. Тобто це та частка активів, які вони передали в АРМА. Аналітики українського журналу Forbes оцінюють вартість майна підсанкційних осіб в Україні у 1,5 мільярда доларів. Це, перш за все, Миколаївський глиноземний завод, це 26 облгазів, це Ocean Plaza, це Глузко і Татнефть, залізничні вагони, їх вже понад 20 тисяч, їх загальна вартість становить близько 300 мільйонів доларів. А також Luxury Goods Віктора Медведчука, зокрема, його яхта та літак. Водночас юрист Центру протидії корупції каже, арешт майна можливий після рішення РНБО про санкції, тож потрібен новий перелік підсанкційних росіян та українських колаборантів. Мін'юст подає заяву в Вищий антикорупційний суд тільки після того, коли Рада нацбезпеки і оборони заблокує активи щодо певної фізичної юридичної особи. Це блокування повинно відбутися після того, коли набув цей закон в кінці травня чинності. Тобто все, що було до травня, наприклад, санкції по Медведчуку, це неважливо. Мають бути нові блокування по Медведчуку. Активи російських і білоруських бізнесменів та українських колаборантів розшукують та заморожують 10 різних державних органів. Єдиної бази таких об'єктів поки що немає. Леся Виговська, єдині новини на Суспільному. Найбільший караван суден у рамках зернової ініціативи вийшов сьогодні з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Таке повідомляють у Міністерстві інфраструктури України. Мова йде про 13 суден. Вага агропродукції, яку завантажили на борт, близько 282,5 тисяч тонн. Цей вантаж доправлять до 8 країн світу. Консервативна партія Сполученого Королівства обрала нового лідера британського уряду. Результати голосування та ім'я переможця назвуть вже завтра. За пост прем'єра змагаються два головних кандидати, які дійшли до фіналу. Екс-міністр фінансів Ріші Сунак та міністерка закордонних справ Британії Ліз Трас. Переможець офіційно обійме посаду у вівторок після призначення королевою. Хто змінить Бориса Джонсона та чи вплине це на стосунки з Україною? Ірина Гуць розбиралася. Вантажний фургон прибуває на Даунінг-стріт, щоб забрати речі поки що чинного прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона. Наступного тижня тут оселиться новий очільник британського уряду. Його 200 тисяч членів консервативної партії обирали спочатку серпня, за місяць після того, як чинний прем'єр повідомив про відставку. Людьми повинні керувати політики, але цих політиків, відповідно, повинні обирати люди. Ми теж хочемо приймати рішення і бути залучені до процесів, які впливають на наше життя. Ім'я нового прем'єра назвуть завтра. Після цього чинний голова уряду Борис Джонсон формально повідомить королеву Єлизавету про свою відставку. От після, у вівторок, королева офіційно призначить переможця прем'єром. Цьогоріч церемонія вперше відбудеться не у Букінгемському палаці, а у замку Балморал у Шотландії через здоров'я монархині. Тоді новопризначений очільник уряду повернеться до Лондона та призначить новий кабінет міністрів. У британців зараз відчуття, що останні кілька тижнів голосувань були в певному сенсі марною тратою часу. Люди хочуть, щоб уряд впорався з викликами, які є зараз, щоб їм пояснили, що саме уряд збирається робити, щоб допомогти їм пережити зиму. На крісло прем'єра претендують екс-глава Міністерства фінансів Ріші Сунак та міністерка закордонних справ Ліз Трас. Обоє обіцяють і надалі допомагати Україні захищатись від російської агресії. Ріші Сунак закликав не запрошувати Путіна на саміт Великої 20-ки.
Наші партнери та союзники по G20 несуть колективну відповідальність за те, щоб змінити огидну поведінку Путіна. Сидіти з ним за одним столом не можна, коли він несе відповідальність за те, що дітей вбивають у їхніх ліжках, поки вони сплять. Ліз Страс скаже, на посаді прем'єра перш за все зателефонує Володимиру Зеленському. Ми повинні бути готові до довготривалої підтримки України, доки вона не переможе. Світ повинен був зробити більше, щоб стримати це вторгнення. Деякі політики стверджують, якщо давати Україні важке озброєння, це спровокує страшну війну. Але я вважаю, що найгірше у цій ситуації – бездіяльність. Зараз час для сміливості. Опитування серед консерваторів свідчать, що Ліз Страс має найбільшу підтримку. Утім, хто б не переміг у цій боротьбі, політика Сполученого Королівства щодо України не зміниться, каже посол Сполученого Королівства в Україні Мелінда Сімонс. Підтримка України є міжпартійною. До того ж, є дійсно потужна громадська підтримка. Сам Борис Джонсон, звісно, розуміє силу свого мандата. Але це також означає, що хто б не був прем'єр-міністром, хто б не керував урядом Великої Британії, політика навряд чи зміниться. Борис Джонсон, як пише The Guardian, ймовірно виступить із прощальною промовою у вівторок зранку. Ірина Гуць, єдині новини на Суспільному. Борис Джонсон був на посаді 2 роки та 349 днів. У липні 2019-го він запевнив британців, що виведе країну з Європейського Союзу. 31 січня Сполучене Королівство покинуло ЄС. Джонсон перший з світових лідерів відвідав Україну після російського вторгнення. За його ініціативи Сполучене Королівство надало Україні системи протиповітряної оборони, дрони, бронетранспортери, ракети малої дальності, протитанкові ракети та боєприпаси. Прем'єр також казав, що Україна має право використовувати британське озброєння, щоб знищувати цілі і на території Росії. Джонсон намагався переконати і інші держави надавати Україні зброю. Від Німеччини та Франції на саміті G7 вимагав збільшити поставки. Борис Джонсонюк або Чуприна – так тепло в Україні називають прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона. Українці складають про нього пісні, зображають на картинах, на його честь назвали вулицю. Яким залишився прем'єр в українській культурі, розкаже Анастасія Потапенко. Прем'єр Джонсонюк Борес, танки грязі Барбарес, танки грязі Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борес. Добрий день, everybody! Фраза британського прем'єра Бориса Джонсона, яка стала основою пісні, набрала понад 4 мільйони переглядів на YouTube. Своєю підтримкою Україні з початку повномасштабного вторгнення Джонсон залишив слід у серцях українців. На його честь перейменували вулицю. Так нині у місті Хус на Закарпатті замість вулиці Льва Толстого з'явилася вулиця Бориса Джонсона. А у Чернігові прем'єр-міністра посвятили у козаки. Тож Джонсон став Борисом Чуприною. Це, так би мовити, наша шана, наша подяка цій вірній людині за те, що вона підтримала Україну. Андрій Лісовий також пояснив, чому обрали саме прізвище Чуприна для нового козака. Бачите, що у нього на голові зачіска вільна, підкреслює його характер, підкреслює його волю. Прямо по обличчю видно, що це велика людина. Зачіску Бориса Джонсона нагадує тістечко, яке з'явилося на вітрині одного з київських кафе. Десерт створений із листкового тіста, заварного крему, печених яблук, меренги та морозива. Верхівка хаотична та об'ємна. В меню так і написано. За зовнішнім виглядом нагадує чудову зачіску Джонсона. А в інтернеті тим часом з'явилися рецепти домашнього приготування Бориса Джонсонюка. Для начинки нарізаємо персики, розтоплюємо вишкове масло, додаємо цукор і перемішуємо. Подаємо і насолоджуємося. І все буде добре, тому що ми з України. А це гусак Борис Джонсон. Його зробила вінницька лялькарка Наталія Дремлюга. Ідея пошити таку інтер'єрну ляльку виникла, каже, спонтанно. Зробити Джонсона ідея виникла тоді, коли я побачила, що він не побоявся і приїхав до Києва, ще коли в нас і бойові дії, і все. А потім ще коли він приїхав, коли його ніхто не очікував, і я думаю, ну це все. Я пішла в магазин, бачу, боже, нитки, такі нитки, і думаю, все. Це зачіска Джонсона. Ну, такої, якщо візьмеш, то, ну.
Спочатку Наталя працювала над лекалом, дивилася фото та відео із Джонсоном. Видивлялася характерні риси. На одну ляльку майстриня витрачає приблизно 5 днів. Замовлення, каже, надходять з Америки та Литви. Скільки він простий. Коли Джонсон пішов у відставку, я думала, що кількість замовлень зменшиться. Не очікувала, що вони збільшились навіть в рази, тому що почали люди писати, що зробіть. Навіть один чоловік написав, що мені потрібно залишити дітям згадку про тих людей, які нам допомагали. Гусака майстриня передала Джонсону через журналістів. Тепер, каже, чекає на реакцію політика. Анастасія Синяговська, Анастасія Потапенко, Ольга Ціпсанова, Олександр Базюк, Олександр Сідько, Денис Шапошніков. Єдині новини на Суспільному. Як війну передати поезію? У Чернівцях завершуються міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіць». Вхід на всі події вільний, але відвідувачі можуть пожертвувати гроші для Збройних сил України. З міркувань безпеки організатори відмовилися від масових заходів, концертів чи вистав, а поетичні читання проходять у кількох місцях. З нами на зв'язку наша кореспондентка Марія Мороз. Добрий вечір. Розкажи, як це відбувається і чи є якийсь план на випадок повітряної тривоги? У Чернівцях відбулися триденні міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіць». На подію приїхали як українські, так і іноземні автори. Події проходили у одній частині міста, що було новим, тому що раніше події проходили на різних локаціях. Цьогоріч вирішили провести все в одній частині міста на випадок того, що можуть бути повітряні тривоги, і щоб учасники та відвідувачі змогли евакуюватися у сховище, події всі відбуваються поряд. Найяскравішими події цьогорічного «Меридіану» були презентації нових книг Ірени Карпи та Андрія Любки. Автори багато жартували, а зали були заповнені повністю. Також відбулася виставка картин, що стали книжками, та передпоказ власних ювелірних виробів. «Меридіан» у Чернівцях відбувається в 13-те, проте цьогоріч немає таких масштабних масових заходів, перформансів чи виступів оркестрів. Обійшлися дискусіями та презентаціями. Як це було? Далі дивіться у репортажі Суспільного. Поезія не може воскресити вбитих, але доки лунають вірші, ресурс надії не вичерпається. Перше за 13 років «Меридіан Черновіць» задля безпеки проводять на одній вулиці, а не по всьому місту. На випадок тривоги тут облаштували укриття, у якому зможуть помістити всіх. На поетичні читання приїхали автори з Німеччини, Австрії, Швейцарії та Ізраїлю. Для того, аби вкотре привернути увагу до України, увагу світу в боротьбі, для того, аби вони підтримали нас, приїхали усі, що теж не кожного року трапляється. Alles Schwarzstreichen und ein Aerial Artist läuft mit reflektierender Neonfarbe an den Schuhen an den Wänden entlang. Titel Wish You Were Here. На читаннях письменник Андрій Любка презентував збірку есеїв «Що зі мною не так». Ким я тільки не був, і приводом для розбірок на літературних сайтах, так хто це? Андрій чи Любка? І схожим на Гоголя, і позашлюбним сином Андруховича. Але одного разу життя справді завело мене на Манівці. І мені довелося 2,5 години пробути Любком Дережем. Лозунг з цьогорічних поетичних читань – за підтримки ЗСУ та на підтримку ЗСУ. А на всіх подіях збирають гроші на потреби українських військових. Війна, яка зараз точиться, вона точиться не лише на фронті на сході і півдні і на кордонах нашої держави, вона точиться і в культурному полі. Після того, що Росія з нами зробила, із моєї рідної території, це Старий Салт і Харківська область, мені дуже цікаво, які слова можуть знайтися, як це можна казати віршами. На поетичних читаннях окремим блоком впродовж 3 днів були діалоги про війну. Не згадуй на вдачу, а згадуй на те, щоб сталося все, що повинно. Бо як вихором безумов нас занете, то ніщо вже тоді нас не спинить.
Марія Мороз, Ірина Капуш, Володимир Дорош, Назар Волошанюк, Володимир Рибачок. Новини на Суспільному. Чернівці. І наразі все. Наступний випуск новин дивіться о півночі. Спокійного вам вечора. Бережіть себе. Переможемо. Єдині новини. Разом ми.